У Таїланді святкують день народження короля Маха Вачіралонкона. Монарху виповнилося 65 років. Попри те, що в Україні досі триває жалоба за попереднім королем, батьком нинішнього правителя, святкування все ж влаштували. Прем'єр-міністр та урядовці роздали милостиню буддійським монахам. Окрім того, буде проведено низку релігійних урочистостей в храмах по всій країні. На честь короля випустили 100 000 ювілейних поштових марок, а по всій країні проводять акції доброчинності.